Свої таланти цими вихідними демонстрували 12 учнів обласної експериментальної комплексної школи мистецтв імені Герети. На концерті хлопці і дівчата співали пісень, грали на музичних інструментах, декламували вірші. А з творчими дітьми спілкувалася наша знімальна група. У школі мистецтв кожен вихованець, кажуть педагоги, справжній талант. Віра Грабчук з першого класу пише вірші. Останнім часом дівчинка перейнялася темою війни на сході України, тож твори присвячує відважним бійцям. Коли у Україні почалася досить складна ситуація, до мене, так можна сказати, прийшло натхнення писати вірші на підтримку наших бійців, адже вони нас захищають, вони є гарантія нашого спокійного майбутнього. Матусю рідна, прощавай, пробач мені усе одному. Я йду у бій за рідний край, не знаю, чи вернусь додому. Чи встигну я поцілувати твої натруджені долоні, відчути серця тихий стук, перш ніж ударить куля в скроні. Віра радіє, що збірки її віршів потрапили до військових в АТО. І вірить, що це для солдатів велика моральна підтримка. Мій батько особисто знайомий з одним із волонтерів, який постійно їздить у гарячі точки нашої країни. Тому він передав цьому волонтеру, який доставив їх у такі гарячі точки, як Дебальцево, П'єски та інші. Я знаю, що вони прийшли, адже про це мені особисто повідомив цей волонтер. Тим більше я дізналася, що цей самий волонтер одну із цих збірочок постійно носить при собі. І мені це було дуже приємним, адже я тепер впевнена, що ці вірші дійсно дають якусь підтримку і наснагу нашим бійцям. Учні грають на різних музичних інструментах. Більшість обрали флейту. Я граю на флейті з 4 класу. Так, воно мені дуже подобалось. Я купила зразу флейту. І зразу почала ходити на конкурси, займати призові місця. І ще граю плюс на гітарі. Сьогодні я буду грати на флейті 2 твори. І на гітарі буду співати пісню «Я піду в далекі гори». Я дуже люблю свій інструмент. Я вже виступала з ним, де мала місця. І цей інструмент, він дуже милозвучний, мелодійний. Це флейта. Всі інструменти по-своєму гарні. Але флейта для мене є особливий. Що дає тобі гра на флейті? Чим тобі це подобається? Ну, мені... Я розслабляюся, коли я граю на флейті. Мені добре, коли я граю на флейті. Які твори сьогодні будеш виконувати? Баха, Сиціліано і все. І ще разом з ансамблем там буду грати інші твори. Які твори ти сьогодні будеш виконувати? «Мій рідний край», «Відпустка на морі», «Арія» і «Семпл Алілуя». Чи багато часу ти вдома приділяєш грі на флейті, щоб добре вивчити твори? Півгодини. Щодня? Угу. Школярі вже виступали не на одному концерті, тож досвід на сцені мають. Хвилюєшся перед концертом? Зовсім. Це вже не перший концерт, напевно? Не перший. А перший концерт коли був? Було хвилювання? Було. Розкажи, яким був твій перший концерт, ти пригадуєш? Навіть вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, тоді мама з татом сиділи в залі, плакали обоє. Сьогодні батьки не хвилюються? Сьогодні за тебе на концерті хтось вболіває, хтось прийшов подивитися на тебе? До мене прийшла мама, і вона мені бажає успіхів, щоб я гарно заграла, і так, щоб нас похвалили. Завідувач духовим відділом школи мистецтв Світлана Гайда каже, 20 років працює з учнями, і за цей час вони не перестають її дивувати своїми талантами і натхненням. Хлопці і дівчата постійно беруть участь у творчих конкурсах, часто стають призерами, переможцями. Педагог наголошує, таким обдарованим дітям обов'язково треба допомагати у розвитку, показувати їхні уміння людям і частіше організовувати такі концерти. Хочу виявити їхній талант, показати їхню багатогранність, тому що пишуть вірші, пишуть музику, гарно виконують твори. Тобто вони набагато можуть більше, ніж ми. І я хочу, щоб ці діти розуміли, що тільки праця може їх зробити вільними. Якщо вони будуть трудитися, займатися, вони мають великий потенціал.